Так, а зараз вам покажу, де у нас тут гірська річечка. Рішили з хлопцями сходити до річечки. Тут так зелено, прямо там вообще клас. Це, я розумію, на справжній ліс. Сейчас будет очень опасное место прохождения по мосту. Так, хлопцы. Что у нас там? О, тут турники есть. Площадка. Футбольное поле. Ну, как он классно хитается. Да-да. Одно, наверное, движение, и все, и ты опыняешься в речке. Яка річечка. Ну що, танцюємо бачата? Та ні, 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 проходимо. От такі красоти у нас є в Карпатах.